Я вже другий раз встаю, і в мене в очах потемніло. Я роблю. Ще розвалюся спати. Я стала Фаустіка відкрити вікно, тому що перший раз вставала, то я йому відкрила просто двері. Зараз, секунду. Що там, кітка моя? На сонечко чилить собі. Чилить собі на сонечко, так? Кицюнечка моя. Ой, красавчик, сонце. Сьогодні таке сонце на вулиці. Ух, клас. Шкварить так нормально. Я йду назад в ліжко, тому що я завжди собі годинку в ліжку тусуюся після того, як просинаюся. Так, Фауст в пошуках мухи. Він бігає за мухою. Фауст, ти знайшов вже муху? Що за довольно моська муху шукає? У мене вже година проходить, щоб я вставала, тим більше я вже хочу їсти, так що я біжу. Так, я зробила собі сніданок, зняла відео My Morning Routine. Зараз Фаустік прибіжить. Зараз я поїм і буду збиратись, мені треба йти на пошту. Сходжу на пошту і з'їжджу на ринок, занесу планшет. Запитаю, що з ним таке. Надіюсь, він зробить його. Зробила собі чайок, вівсянку, буду їсти. Я згадала, що до дня народження, до того, як я поїхала в село, я знімала відео. І ні, це вже було після дня народження. Один день я знімала, 18-го, вроді би. І
Ігор там розказував за машину, але я його видалила випадково і тепер я його не можу відновити. Так що постараюся, щоб він сьогодні все те саме сказав, що й минулий раз. Вчора я все ж таки робила англійську і монтувала влог. Дуже довго монтувала влог, через то нічого більше не знімала, тому що я закінчила монтувати влог десь біля півгодини стоїв. І потім я собі ж чекала, коли він виведе це відео. Я не могла знімати, бо в мене все на телефоні. О, Фаустик, я почув, що я цей банан їм. На. Але любить банан. Сьогодні теж буду цим займатися. Займатися англійською і буду займатися сьогодні спортом, звісно. Я хочу займатися кожен день, але в мене сьогодні така карпатура. Я проснулася, в мене одразу ж з'явилася карпатура, тому що я вчора дуже велике навантаження дала. Я взяла дві резинки середні, а потім ще під кінець взяла одну, типу, саму сильну резинку. Так що сьогодні я попу... Ох, як відчуваю! Я не знаю, як вам про це сказати, але... Я просто сиділа собі, втикала в телефон. А мені ж до першої години вже треба бути на пошті. А я собі просто сиджу, втикаю в телефон. На вулиці погода портиться. А в мене, виявляється, стірка ще є. Щось витираю камеру, воно ніфіга. Коротше, я оплатила. Ненавижу комуналку. Там виявляється, що не тільки за газ потрібно показники подавати, а ще за воду, холодну воду, гарячу воду. Де це все шукати? За світло ще? Ну, за світло, ладно, я знаю, де. За холодну воду, гарячу воду. Де це все шукати? Боже, доросле життя, ненавижу. Так, треба ще зглянути, де знаходиться автобус, щоб подивитися, чи мені на нього чекати, чи йти вже. Тому що я їду на автовокзал. Так, чекати я не буду, тому що автобус дуже далеко. Так що я йду пішки до іншої зупинки, і там вже частіше їздять автобуси. Я підозрюю, що сьогодні я ще скуплюся на ринку. Дуже-дуже сильно і багато. Тому що в нас все позакінчувалось. О, в мене походу відос залетів. Тому що бачу, люди підписуються. Мені потрібно перейти, я посід мене. Ну, пожалуйста. Пашко затормозив. Пашко пропустив нас. Оп. Пускає. У мене всі овочі, фрукти закінчились вдома, так що обов'язково треба скупитися. Бо я хочу салатик, а салатик немає з чого зробити. Салатик, я люблю салатик. Вот. А коли немає овочів, то я апріорі їсти нічого не хочу. Це якось так працює, салат додає апетиту. Нас тут дорогу роблять. Це наш любимий Надал дорогу нам робить. Але тут, в принципі, дорога не була погана. Тут була нормальна дорога, але ладно, хай робить. Хай нову робить. Просто є дороги, де там, взагалі-то, треба робити дорогу, і там погана, але ладно. Я не жалуюсь. Ладно, це все шутки. На вулиці холодний вітер. Сонечко рідко виходить. Хоча сонечко тепле, але воно рідко виходить. А вітер прохладний. І я відчуваю, як мені чуть-чуть так дує. Холодно. Чомусь така довольна, що я комуналку заплатила. Я ненавижу це робити. Але коли це роблю, в мене таке полегшення на душі стає. Йшла 23:07 і взяла собі амаретто і вирішила йти пішки до ринку. Я вже прийшла на ринок.
собі йшла по дорозі, помаленько слухала інтерв'ю різні, віддала вже планшет. І цей. І він сказав, що гляне до нього, звісно же ж. Я не сварилась нічого для чого. Ну, типа, я розумію, що це прошивка, всяке буває. Блін, на нього поставили андроїд, який, ну, по суті, на нього і не має йти. Так що я все розумію. Йду тепер на овочевий ринок, щоб цей. Думала, що це тато Габуса. Думала, щоб скупити, звісно, лиш. І вернусь назад, до них запитаю, що там, як. Так, все, я скупилася. Скупила сьогодні на 500 гривень. Рекорд. А все тому, що клубніка подешевшала. Ладно, я йду по планшет і буду йти вже додому. У нас почалась повітряна тривога. Страшно, я завжди, просто в мене завжди якийсь такий стан всередині, коли я на вулиці і починається повітряна тривога. Для мене це ще страшніше, ніж просто знаходитись вдома. У мене дім розташований так, що там, в принципі, безпечно, навіть дуже безпечно. Я згадала, що я ще хотіла зайти і купити цепочки для купальника, тому що тримався він на мені. Можна ж попередити. Ненавижу базар через отакі ситуації. Це ужас. Я вирішила сісти в автобус, тому що він був на зупинці. Якщо він вже був, то вирішила сісти і лишила планшет на 2 дні. Він сказав, що щось подивиться в нього, чи зможе щось зробити. Якщо не зможе, то ну що зробиш? А якщо зможе, це буде дуже добре. І все, я їду додому, а цепочку це вже може біля дому десь куплю, а може вже через 2 дні, коли буду планшет забирати. Тривоги вже немає. Це добре. Ой, хто це? Це моя киця? Це моя киценечка. Що там, Фаустик? Я прийшла додому. Зараз буду йти назад. Хочу віднести взуття, те, що мені потрібно зремонтувати. О, хочете, покажу вам. Це ми з Ігорем на днях купили. Я його продаю. Я його продаю, тому що він на мене великий. По суті, я зразу його брала і бачила, що він великий. Але мене Ігор мов, каже, бери, бери на Новий рік, воно тобі треба. Ось таке плаття, червоне. Червоне платтячко. Кому треба? Розмір М 100%. Чистесеньке, ніде нічого з ним не сталося. Навіть оця біла фігня, вона чистесенька, не жовта. З моїх 5 пар взяли на ремонт лише одні, всі інші сказали, викидай нахрен їх. Мені, в принципі, не шкода, мені шкода лише одні. А яке 5 пар? 1, 2, 3. З 4 пар взяли лише одні на ремонт. І то там тільки стільку заклеїти і все. Покажу, поки є час, бо потім в мене не буде часу, скоріш за все. Оці я викидаю. Сказала, що типу, вони злежали, все. Типу, їм вже трендець, хоча підошва офігенна, але типу, поняли, вони, коротше, посохли чи що, сиплять. Оці, мені їх так жалко, ну вони теж дешманські, взагалі на секунді купила. Оці теж сипляться, от бачите. Їх вже нічого не зробиш. Оце, що покоцане, це теж нічого не зробиш, не заклеїш. Лише вдома пробувати якимось там маркером чи чим клеїти. Але шкода, тому що я їх дуже сильно любила. Ну, блін, ви такі капці ніде не знайдете.
Не знаю, можливо, я ще щось з ними попробую зробити, але ви розумієте, що це підошва, вона вся просто, от, вся відстає, вся, от, в мене палець вже заліз майже. Ще в мене є ось таке взуття. Коротше, в ньому проблема, як ви бачите, це от колір. І я їх унічтожила сама тим, що я їх стирала. Виявляється, що замші не можна стирати, а я їх стирала, і він сказав, що вони висохли. Він їх не красить, але можна віддати на фабрику і там покрасять, не знаю, може за гривень 500 в чорний колір, а можна вдома типу, пробувати самим. Ну ці дорогі, мені їх шкода, вони коштували 30 євро, вроді б, я їх в Італії купляла, але мені їх шкода. Я думаю вдома попробувати їх пофарбувати. От, а ці, я не знаю, віддам, викину, що я з ним буду робити, я не знаю. Ну, скоріше за все, що викину. Або віддам, кому треба. Дивіться, яку я кицю знайшла. Куди втікаєш від мене? Ти куди втікала від мене? На, киця, Фауст. Ой. Супер-пупер Фауст. Киця, яка ти красива. Чи це хлопчик? Не знаю, здається. Хлопчик, я йола висять. Я бачу все. Це Фауст за мухою бігав. Бля, Фауст, що ти наробив? Це моя орхідея, не дай Бог, не дай Бог. Вже поняв, що щось наробив. Поняв. Місяць, просто там стільки води витекло. Все під цей, під ящик. Яй-яй-яй-яй-яй. Так, це потрібно забрати. От, вся стіна, ну це вода, це нічого, висохне. Моя орхідея. Це не поламалося, все нормально, воно на місці стоїть. Все нормально, це він теж перекинув, але з ним теж все добре. Ніде нічого не поламалось. Ой, бамбулка, мій Фауст, бамбулка. Фауст! Що ти зробив, Фауст? Кіця, що ти наробив, га? Моя кіцька, ну от як його сварити? То його не можна сварити. Його не можна сварити, тому що він все одно не зрозуміє. Він все одно не зрозуміє. Ну цапати мені руку. А масаж зроблю, от тут жопу. Але вже любить, коли йому жопу там чухаєш. Дивіться. Ой, пузо. Ау, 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 кусає. Ау, ау, болить. Ау, пусти. Ау, пусти, ау. А, боляче, покусав мене. Знаєте, скільки в нього є кличок? Ми його кличемо Китаєць, Трун, Фауст, Фаустік, Кіця. Мокрий нос, вже є 6. До речі, все потекло тут під коробку, але в коробці все сухо, все чисто. Так що все норм. Лишилось тільки, щоб коробка висохла. Я її зараз посуну на сонце, тепер воно сохне. Народ, я не знаю, що сьогодні за день, але дивіться, що я знайшла в холодильнику. Ай, блін, ну що це таке? Ну блін. А що в мене гора посуди, яку треба помити? Як все мене бісить, не люблю таке. Я просто розбираю пакет, що я купила, пізніше вам покажу. І от така фігня. Дивіться, яка краса, це я все помила. І дивіться, що я знайшла. Такі от коробочки, це для морозива від мультиварки. Я вирішила кріп, там цибульку туди поставити, таке воду. І от що в мене є, це кінза, я її вирішила, що заморожу. Це те, що в мене лишилось минулого разу. Це, що я купила, салат, помідор, рукола, кріп, салат, шпинат і цибулька.
І ще ось тут я купила сулугуні. Того сиру, що мене завжди я беру, не було, тому я взяла кусочок сулугуні. Капуста, тут моркву я маю зараз. Банани, чія знайшла на вагу, і духмяний перець на вагу знайшла. І ці, як вони? Полуниця. Вот, і все. Все, пакет пустий. А, і вот, боже, ще ж спаржу. Я минулий раз забула її показати, і цей раз забула показати. Це ще стара, яка лишилася, але її сьогодні я згамаю. Що я вам можу сказати? Я втомилась. Ужасно втомилась. Вже 5:30, а я лише сідаю обідати. Фух, я поприбирала все, поскладала на свої місця, зварила картоплю молоду, я її сьогодні купила, зварила собі спаржу, врізала собі кусочок цієї зайчика, зробила собі салатик, от, і зараз буду їсти. Порізала кінзу, чекаю, хай вона висохне, і заморожу її. Коротше, зібралась я цей трохи англійську повчити. І прийшов Ігор. До речі, 101, це не моє. Точніше, моє, але не зараз. Коротше, от англійська. Це все в мене тут англійська. І прийшов Ігор. І приніс якусь фігню для Фауста. І вже, о, отам, всі, і вже отам на коробці Фауст зацінив. От, і тепер каже до мене, йдемо прогуляємося, типу воду наберемо. Прогуляємося, каже. Пробуй ручку. О, Фаус йде одобрювати. Чекай. Фаус, що це таке? Фаус, що це таке? Флєкс. Зацініть мій блокнотик, я вам не покажу. А може і показував? Це мені Ігор подарив на що? На дорожі. Ні. На Новий рік вроді? Чи на що? На Миколая? Ну що ти мені його дарив? Я не знаю, просто. На 8 березня? Я не знаю. На що? Да, на Новий рік! Ой, цього не можна читати. На Новий рік. Почалось. Кусь-кусь. А ви це? А, я не проліз, жирна жопа. Жирна жопа, ди-ди-ди-ди-ди-ди! Як я так знімаю? А, так. Ой, ой, вже сів. Сідай, сідай, лягай. Ой, лапку йому чуть не зламав. Лапку йому чуть не зламав. Вийшов він на кафлексі. Нравиться Фауст? Нравиться Фауст? Нравиться, оце жирна жопа. І це саме тонше, а є ще грубше. Жирна жопа. Дивіться, це вся його шкіра отут. Він навіть не жирний. Все, оце як... Блін, нежирної людини. Просто кожа. Отут, це все кожа, в нього навіть жиру немає. Це молодець, це мій котик молодець такий. Все ребра отут, все костюмахи ребра. Що це ти зрєш? Що, йдем? Йдем, давай, пішли. Ми прийшли в магазин. Ігор захотів щось до чаю. Що ти вибираєш? Американо. Чо? Американець? Шоколадок. А що я хочу? Сам Байден бік. А що я хочу? Ні, я, напевно, вушка би взяла. Та ні, воно, напевно, сухе. Бери вушки. Ігор ніколи не дає мені нести бутилки. Сам несе 12... Скільки там літрів? 24. 24 літра. 24 літри сам несе, а я несу маленький пакетик цукерок. Подвиг. Да. Отакий в мене хлопець. Каже, що він качається таким чином. А я зараз йду займатися. Фаустик мені на ногу нападає. Фауст, поті, поті. Я збираюсь позайматися зараз. О, нападає мені на ногу, до речі. Зараз водичку наберу собі, налию. У мене щось такий якийсь тремор в організмі. Воно я просто отак трусить всередині. Типу, просто я руку. О, видно. О, ні, на відео не видно, тому що там стабілізація є.
Не знаю, через що. Я думаю, що це просто погане відновлення, тому що я вчора займалася, сьогодні сильну кріпатуру відчувала. І я, по суті, сьогодні не відновлювалася. Відновлення – це сон, постільний режим плюс-мінус достатньо, отаке. Звісно, вода. Я сьогодні не обідала, я тільки, виходить, під вечір, типу, я вже півшостої тільки обідала, виходить. І це от, напевно, це, але не знаю, не знаю. Може, в мене цей, як воно називається, мавпя, чи що-то там, віспа, чи що? Сміхуючки. Почну займатися, там буде видно, як я себе буду почувати. Ну, бажання займатися є. Енергія є, бажання займатися є. Так що, я йду займатися. О, дай я сьогодні попробую, дай мені. Я позаймалась. Офігенно позаймалась, сили були. Мене перестало труханити, значить я хотіла займатися. Так сильно хотіла займатися, що мене труханило. Це дуже погано. Хто сказав? Містер Ігор. І я помилась. Після того, як я позаймалася, я не хотіла їсти, але я помилась. Напевно, вода в мене ще сили забрала, і я тепер така голодна. Я собі зробила чуть-чуть макарон, дві котлетки, і тут ще є чуть-чуть салатику з'їм. І ще зараз Ігор мені зробить чай. І я не знаю, чи чай я буду пити. І ще зараз Ігор мені дасть сулугуні, то сулугуні чуть-чуть попробую. Тому що я не особо хочу, я просто хочу тільки попробувати. Кружка води завжди біля мене. Попробуй носити. А чому зранку ти собі не робиш вісянку, типу глоток з бананом? Кусли? Да, офігенний. Я не можу, в неї такий смачний цвіт, що це просто. Саме лучше, правда? Так. Да. Ігор не може втриматись. Готує собі лоточки на роботу, як завжди, молодець. Тільки що завжди він це... вкусний? Та взагалі, я не знаю, в неї просто найкращий сир. Що вони туди додають, не знаю. Наркотики. Ну, зазвичай Ігор збирає свої лоточки зранку. Ігор все зранку, і сумки в дорогу. Так, да, все зранку. Він десь їде в Одесу, він може сумку зранку складати, він як буде їхати за годину. А ще Ігор хоче трошки собі цей клубніки, ну я теж, напевно, чуть-чуть лизну. Ще за машину. Я тебе пам'ятаю, що це й питалася, але видала цей фрагмент. Ну і? Ну, то скажи пару слів за машину, що почем. Та що? Та скажи все те саме, що минулий раз. Я там бою, що казав, та що, віддали на кузовний ремонт? Ржавчину вбирати, дещо підварити, дещо замінити. Замінили праве крило і повна перекраска. Ну, як повна, типу, поверхнесна перекраска, так? Чи як вона там? Ну, перекрашує машину, так. Той самий колір, але типа. Поновлення кольору. Так, заново. Буде як персик. Заново здираються, грунтуються. Так, і ми її продаємо, так? Почала ржавчина. Ну, подивимося, ну. Так, бо це не подальше, так, то я думаю, що ми ж не добрі кінці. Ціна. В районі 5000. Коли ми її маємо забирати? Я думаю, за 2 тижні. За 2 тижні, думаю, все. А він що каже? Я ж не дзвоню. А, поняла.